Рідко можна зустріти людину, яка не любить свіжі ягоди, такі як малина та смородина. Саме зараз їх чимало з'явилося у продажу на ринках. Ці ягоди не тільки дуже смачні, але й дуже корисні. Продавчині запевняють, реалізовують з власних городів. Взяла лавки, моя домашня смородина. Коштує стаканчик 10 гривень, а в стакані 500 грам. Смородина по 25 гривень. Люди беруть, що не беруть, домашні. У цьому році смородина не дуже вродила, так що її попит не є такий, як все постійно. Урожай слабенький, слухайте, прошу, цього року. Ну, кіло смородини червоної 35 даємо, це наша огородня. Малина 40 літр, червона 35 літр. Мало. Прошлий рік було більше. Вітаміни треба, беруть люди. Малину та смородину можна назвати полівітамінними ягодами. Для організму людини вони мають дуже позитивний вплив, який відчувають на собі і покупці. Сьогодні смородина коштує досить нормальну ціну. 30 гривень за літр, я вважаю, це нормально. Я її беру, каже, другий день. Я роблю, заморожую в морозилку, потім роблю компотик. Сахаром пересипаю. Полезно над тим, що дуже багато фолієвої кислоти, вітаміна С. Більше вітаміна С має, ніж лімон у 3 рази. Так що рекомендую. Купила я сьогодні смородину по 35, тому що треба оздоровлювати свій організм, літо все ж таки. Так, як є смородина, малина дуже корисна, тому беру часто. Це сила, здоров'я, краса, а також зміцнення імунної системи і перепона для безлічі захворювань. Особливо вони корисні дітям, вагітним і годуючим жінкам, людям похилого віку і людям після перенесених важких захворювань. Органічні кислоти, які содержаться в цих ягодах, вони способствують і пищеварению, і перевариванню веществ, які ми кушаємо. Крім того, є ще такі дуже полезні мікроелементи, як молібден, кобальт, які необхідні нам для кровотворення. Також достатньо велике содержання калія во всіх цих ягодах. Калій – теж дуже важливий елемент для мишечного сокращення, для серцево-судинної діяльності. В общем, ягоди – це сплошне здоров'я, скажімо так. Не забувайте, що ці ягоди мають великий вміст біологічно активних речовин, які допоможуть зберегти і відновити здоров'я. Також варто подумати і про запас на зиму. Свіжі ягоди можна заморозити або висушити. Вони не втратять своїх лікувальних властивостей.